А я хочу запитати вас, коли б відійшов Народний фронт, хто б залишився? Хто став би в правомі, захищаючи країну? Хто зміг би без нас сформувати уряд, який повинен був фактично проіснувати всього 3 місяці? Це був наш свідомий вибір і наша відповідальність перед нашою країною. Друзі, я хочу сказати, що це є не унікальна подія, не унікальний шлях. Шлях відповідальних людей. Я прошу згадати вас, Черчилля, Тетчер, Бальцеровича, інших видних політиків і державних діячів, які захистили свої країни, які зробили їх значно сильнішими і отримали подяку у вигляді відставок. Так, так буває в житті. Але я переконаний, що коли б знову нам прийшлось би обирати, ми б пішли тим самим шляхом.